Товариство Червоного Хреста регулярно надає допомогу Кременчуку у вигляді генераторів. Їх встановлюють на комунальних підприємствах, у міських лікарнях та інших важливих об'єктах нашого міста. Сьогодні отримали ще два резервних джерела живлення. Дякуємо нашим партнерам за традиційну допомогу. Це Міжнародне товариство Червоного Хреста. Місто Кременчук завдяки їм отримали сьогодні ще два потужних генератора. Один генератор буде встановлено в лікарні імені Богаєвського, це перша міська лікарня, яку знають всі кременчужани, а інший – на станції переливання крові. Наявність достатньої кількості генераторів гарантує безперебійну роботу важливих установ у випадку відключення електроенергії. Щиро дякуємо товариству Червоного Хреста за постійну підтримку енергонезалежності і енергостійкості Кременчука. Ми вже отримали протягом останнього періоду від товариства Червоного Хреста більше 10 генераторів для наших комунальних підприємств, для теплоенерго, для водоканалу і для наших лікарняних закладів. Кременчук продовжує оснащувати значущі для міста об'єкти генераторами, аби за будь-яких умов вони були забезпечені електроенергією та могли функціонувати у звичному режимі. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.